Це наш такий енергетичний. На балансі підприємств, установ і організацій Житомирщини знаходиться 920 котелень. Більша половина з них працює на газу. Про це повідомив перший заступник голови облдержадміністрації Геннадій Дмитренко. Також представник обласної влади зауважив, що ціна на газ постійно зростає, а отже цей ресурс використовувати в майбутньому буде недоцільно. Тому варто переходити до альтернативних видів палива. У нас була така програма, і є ця програма, це по Криму була. Саме де встановлювались вітряки, які виробляли електроенергію від вітряків. Ви можете бачити Європейський Союз і найбільше у нас йде постачання котлів, які виробляються на Україні, до Європейського Союзу, з метою того, що він використовує наші котли, які дають альтернативу того палива, а це починаючи від пелет, закінчуючи щіпками, які йдуть після обробки деревини і з якої робляться ті чи інші вироби. Житомирська область є однією з найбільших в нашій державі за кількістю лісових площ, які складають 1 070 000 гектарів. Окрім цього, три райони Житомирщини мають можливість займатися виробництвом торфобрикетів. Про це повідомив директор департаменту житлово-комунального господарства облдержадміністрації Геннадій Забродський. Коли ми будемо користуватися місцевою сировиною, це а. Додатково ми створимо робочі місця в себе в Житомирській області. Б. Ми залишаємо фінансовий ресурс в Житомирській області. В. Ми маємо зменшення і виконуємо державну програму щодо зменшення споживання енергоносіїв. Також перехід на використання місцевої сировини дозволить успішно забезпечити виконання державної програми, яка спрямована на зменшення споживання енергоносіїв на 50% протягом 2013-2015 років.